Нещодавно мукачівський гурт «Бревіс» вирішив спробувати свої сили та виступив у 13-му сезоні телепроєкту «Голос України». Гурт існує вже 11 років, і за цей період музиканти провели чимало концертів. Дійшли до того, що маємо дуже хорошу творчу команду, яка постійно в творчому пошуку і яка постійно дозволяє нам робити, творити і відчувати, експериментувати і відчувати щось нове на сцені, переживаючи зовсім різну форматну музику. Від початку існування гурту його склад змінювався чимало разів. Однак вже більше 3 років музиканти працюють саме у такому складі. Дуже щасливі, що саме цей склад якось на цих людей попала, напевно, найбільша така динаміка подій. Це і дуже потужні гастролі, і дуже потужні проекти, і різні цікаві події, незважаючи на те, що в цьому складі ми вже працюємо десь третій рік, угу. Я починав, майже 4 роки ми працюємо в цьому складі, і був ковід, дуже багато було пауз, і зараз війна. Якось так воно все співпало, що ми зараз активно працюємо на підтримку наших Збройних сил. Кожен наш концерт є благодійним, кожен наш концерт є в будь-якому випадку з підтримкою. Ми з кожного концерту стараємося щось або придбати, або просто передати частину коштів на підтримку Збройних сил. Особливість гурту в тому, що всі свої твори музиканти виконують акапельно, тобто без використання музичних інструментів. Їхній головний інструмент – це голос. Мені дуже подобається саме наш склад, тому що у нас дуже різноманітні тембри голосів, різноманітні характери, всі такі яскраві, і кожен може проявити себе в своєму стилі. У нас є в колективі як і рок-співак, як і народні співаки, як і джазові, естрадні, академічні співаки. І це все, коли поєднується, щось дуже авангардне починає звучати. І в цьому і є наша цінність. За словами учасників гурту, найважливіше для них – це можливість виконувати українську музику та розвивати нашу багатогранну культуру. Ми стараємося робити українські аранжування, оригінальні, для того, аби показати людям, наскільки чудова акапельна музика. Мета гурту є в тому, що популяризація гарної української музики в першу чергу. Зараз мета, на жаль, в такі часи, де війна в Україні, ми стараємося давати благодійні концерти, де ми можемо будь-які кошти хоча б заробити, щоб дати Збройним силам України, підтримувати український дух людей, тому що саме в даний момент це дуже важливо. Одні з найулюбленіших композицій для виконань співаків – це духовна та різдвяні види музики. Адже це колядки, яким більше 100, 200, 300 років, які вже давно забуті, але ми перероблюємо їх і показуємо, що наша музика ще з давніх часів була неперевершеною і її потрібно популяризувати далі. Музичний колектив вже мав досвід участі у вокальних проєктах. Завжди, коли гурт «Бревіс» іде на якісь кастинги, на якесь шоу, то вони навіть про це не здогадуються. Це якби моя ініціатива, мої ідеї. Я десь побачу якісь оголошення, що проходить кастинг на інше шоу. Взагалі гурт «Бревіс» не лише в «Голосі країни» прийме участь, а й в «Х-факторі». І були переможцями масштабного проєкту, це наймасштабнішого проєкту, це «Битва хорів» на каналі 1+1. Це вже було 10 років тому. Ми тоді в складі львівського хору, де нами керувала Руслана Лежичко, ми тоді перемогли в цьому проєкті. Однак музиканти вирішили спробувати свої сили також і на телепроєкті «Голос країни». Я спочатку надіслала їм наші відео. І запитала, чи можливо, щоб склад такий акапельний взагалі потрапив в цей проєкт, тому що там зазвичай або сольні співаки, або там дуети, ну, малі форми. А ми досить такі розширений склад масштабний для цього проєкту, і ніколи взагалі акапельний колектив ще не приймав участь у «Голосі країни», тому я спочатку надіслала відео, запитала, чи може. І вони зразу відгукнулися через хвилину, що так, подавайте заявку, але нас поставили в деякі рамки, сказали, що настільки багато людей не може прийняти участь, то сказали 4. Но ми
достучалися до неї, сказали, ну хоча б п'ятеро, ну нам обов'язково потрібен цей склад учасників. Учасники гурту кажуть, завдяки участі у такому потужному вокальному проєкті отримали неабиякий досвід. «Голос країни» – це для нас, певно, така трошки сходинка, яку ми пройшли, через яку ми отримали певний досвід, певні навіть знайомства в плані музиці – це досить важлива штука. І насправді дуже було прикольно там перебувати, дуже прикольно було співпереживати і певно собі, і іншим учасникам. І це давало досить такий цікавий експірієнс, бо ми навчилися новому, ми когось вчили навіть нового. Через те, що далі пройти не вдалося, вокалісти не дуже засмутилися, адже знають свій потенціал та кажуть, що музична композиція, яку вони виконували на кастингу, не дала змоги повністю розкрити унікальність голосів. Мені здається, нам не вистачило нашого матеріалу. Нашого матеріалу, так, саме те, з чим ми могли б себе показати. Тому що цю пісню, що ми співали, вона не така нам близька до душі. Це не те, що б ми хотіли заспівати, але ми розуміємо, що для телепроекту потрібно було виконати цю пісню. За словами музикантів, вони вирішили взяти участь у телепроекті не тільки як вокалісти, а і як педагоги, аби зрозуміти, через що треба пройти їхнім учням, перш ніж потрапити на телевізійну програму. Насамперед ми пішли, ми як педагоги. Ми вимушені були піти на цей проект, тому що ви знаєте, що кожен сольний співак, кожна дитина прагне потрапити на це шоу. Це просто мрія для кожного вокаліста. І ми мусили піти для того, щоб дізнатися, через що їм треба буде проходити, розумієте, щоб передати нашим учням цей досвід. Не дивлячись ні на що, учасники гурту налаштовані і надалі тішити усіх поціновувачів мистецтва якісною українською музикою та радіють, що мали можливість отримати досвід участі у вокальному телепроєкті.